Це вже ми третій рік даємо стипендії, і ми ще раз хочу сказати, і цього року ми плануємо давати стипендії. Я так думаю, що це в нас вже такий, ну не скажу, що традиція, але це вже такий процес, який ми навіть закладаємо в себе в бюджеті. Коли ми закладаємо новий бюджет на рік, ми в цьому маємо навіть таку заложену статтю наших витрат. Тому то цього року в нас також заплановано як мінімум 3 стипендії, які ми будемо виділяти для Католицького університету, і закликаю інших колег, друзів, знайомих також долучатися до цього процесу.